На Тернопільщині трагедія. Чоловік у військовій формі відкрив вогонь по людях, є загиблі. У Кам'янську чоловік вбив своє ненароджене дитя. У Німеччині вбили українського біженця, а в Перу судитимуть українця за вбивство росіянки. На Волині жінка тримала людей у трудовому рабстві. Гучне затримання і в Чернівцях. Посадовці Міністерства оборони хотіли нажитися на військових. СБУ ж викрила ділка, який поставляв для ЗСУ 1000 бракованих FPV-дронів. Ви дивитесь кримінальний дайджест новин на ютуб-каналі TSN.UA. Я Вікторія Гнатюк, і ми починаємо. Гучна трагедія на Тернопільщині. Чоловік, одягнений у військову форму, схопив зброю в одному із селищ і почав розстрілювати людей. Сталося це надвечір 15 серпня. У середу 15 серпня близько 15 години 35 хвилин на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що у селі Доброводи Тернопільського району невідомий чоловік, вдягнутий у військову форму, здійснив кілька пострілів з автоматичної зброї в напрямку людей та втік. Згодом на цих же ресурсах з'явилася інформація про те, що внаслідок надзвичайної події є загиблі, а також місцевий телеграм-канал опублікував коментар свідків інциденту. Чоловік просто біг на маму з автоматом і почав стріляти. Вона ввімкнула задню передачу в авто і таким чином втекла від нього. Паблік пише, що свідками стрілянини стало багато дітей, бо нібито все це відбулося на дитячому майданчику. Згодом стало відомо і про загиблих внаслідок стрілянини. Інформацію щодо загиблих підтвердили. Застрелені двоє місцевих мешканців, повідомив депутат селищної ради. Попередньо стрілка затримали. Чекаю інфу від поліції. Згодом правоохоронці підтвердили, що нападник дійсно був одягнений у військову форму, відкрив стрілянину по людях та втік. Внаслідок інциденту двоє людей загинули, ще троє отримали поранення. Після стрілянини поранених доправили до Збариської центральної лікарні. Директор медзакладу Григорій Чепіль розповів про стан постраждалих. До нашої лікарні привезли двох загиблих жінок, одну жінку із важким пораненням та чоловіка із травмами середньої тяжкості. Одна жінка була з вогнепальним пораненням промежини прямої кишки. Її стан вдалося стабілізувати за півгодини. Чоловік мав поранене передпліччя. Їх обох ми відправили в Тернопіль в обласну клінічну лікарню. Кореспонденти Суспільного поспілкувалися із жителями села Доброводи. Вони про стрілянину кажуть так. Чула постріли. Таких три сильних. Вони були близько. Тоді віддалялися. Внучка прийшла і каже, бабцю, ви чули? В селі стріляли. Стрілка люди знали, характеризують його як адекватного та приємного чоловіка, тож зараз усі шоковані, що він наробив стільки горя. Сиділа в хаті, говорила по телефону з кумою. Кажу до куми, ой, Боже, що стріляють. Потім почали сильніші постріли бути. Вибігаю на вулицю, біжу, бо чоловіка мого не було. Дивлюся, він йде, я його забираю, бачу, бабця лежить, а там дівчина помирає і дитина плаче. Стрілок пішов і біля магазину ще стріляв. Я бачила, як бабця лежала. Вона ще кликала мене, Маріцю, йди перекажи до бутринів. Я відповіла, добре. Переказали. Прибіг її зять. Прийшла я до тої жіночки Марійки, що там лежала. В неї був здутий живіт. Вона ще два слова сказала, прибігли лікарі і сказали, що вона помирає. Вони її взяли в машину і повезли до лікарні. Далі я не знаю. Я знаю того чоловіка, що стріляв. Він контузію має. Був адекватний чоловік, привітний, сміявся завжди. Також з'ясувалося, що у день трагедії місцеві якраз святкували День села. Люди були біля атракціонів, які привезли підприємці, почули постріли і стали розбігатися. Стрілець наздоганяв. Смертельні поранення дістали дві жінки, одна пенсіонерка, друга віком близько 40 років. У неї залишилося дві дитини. Зловмисника вже затримали правоохоронці. Правоохоронці встановили особу підозрюваного та його можливий напрямок руху. У результаті подальших злагоджених дій із залученням співробітників спецпідрозділу КОРД, чоловік, причетний до скоєного злочину, був затриманий. Ним виявився 45-річний житель Житомирської області. Поліцейські вилучили у нього зброю. Встановлюються обставини надзвичайної події. Вирішується питання про внесення відомостей за даним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Матеріали за підслідністю будуть скеровані до Державного бюро розслідувань. Інший кричущий випадок стався на Дніпропетровщині. Там чоловік так побив вагітно, що вбив власну ненароджену дитину. Про жахливі наслідки повідомила завідувачка Кам'янської станції обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Лариса Биданцева. Учора о 22:07 до центральної обласної диспетчерської 103 із міста Кам'янське надійшов виклик про травму живота у вагітної жінки. На виклик терміново виїхала бригада Кам'янської станції, південної підстанції обласного центру
ЕМД та МК. На місці з'ясовано, що жінку 28 років, п'ята вагітність, чоловік ударив банкою і попав в нижню половину живота. Через якусь годину вона перестала відчувати рухи плоду. Після обстеження фельдшер не відчув серцебиття плоду. Надана екстрена медична допомога із діагнозом «п'ята вагітність, 22 тижні, замерлий плід». Госпіталізовано до 9-го пологового будинку міста Кам'янське. Факт домашнього насильства переданий до поліції, щоб призвати до відповідальності такого чоловіка. Бригада відпрацювала швидко і чітко. А на Волині суд нарешті виніс вирок жінці, яка утримувала людей у трудовому рабстві. Про це повідомила обласна поліція. Своїми жертвами вона обирала уразливу категорію людей і потенційних працівників підшуковувала на ринках та автостанціях Луцька. Їм вона пропонувала доглядати велику рогату худобу і обіцяла зарплатню за це. Після підприємиця відвозила чоловіків до місця, де розташовувалися господарські приміщення, поселяла громадян у хліві та змушувала жити разом із тваринами. Натомість за виконану роботу жінка, звісно ж, не розраховувалася та на додачу погрожувала розправою, якщо працівники залишать територію підприємства. Слідчі головного управління Національної поліції у Волинській області за процесуального керівництва обласної прокуратури у 2021 році завершили досудове розслідування у справі. Обвинувальний акт скерували до суду. Луцький міськрайонний суд визнав жінку винною у скоєнні злочинів, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 149 «Торгівля людьми» Кримінального кодексу України і призначив їй покарання у вигляді 5 років позбавлення волі зі іспитовим терміном 1 рік. Вирок уже набрав законної сили. А на Хмельниччині судитимуть чернівецького правоохоронця за підпал магазину у Дністрі. Слідство встановило, що майор поліції, перебуваючи в селі Куражин, що на узбережжі річки Дністер, підпалив вагончик магазин місцевого підприємця. Зловмисника вдалося встановити за допомогою камер відеоспостереження. Про це повідомили в Хмельницькій обласній прокуратурі. Сума завданих збитків потерпілому становить 500 тисяч гривень. Свою вину обвинувачений визнав повністю та відшкодував завдану шкоду. Йому обрано запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. Санкція частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. На Київщині виявили ще одного зловмисника, який наживався на війні. Директор одного з підприємств надурив Збройні сили України на понад 16 мільйонів гривень. Як з'ясувало слідство, FPV-дрони, які постачало це підприємство, виявилися бракованими. На початку цього року підприємець виграв тендер на придбання 1000 FPV-дронів для потреб ЗСУ, що проводила Нетішинська міськрада. Загальна вартість укладених контрактів становила 16,4 мільйона гривень, з яких, за даними слідства, власник компанії-виробника вкрав майже третину. Для реалізації схеми підрядники встановили на безпілотники навігаційне обладнання низької якості. Мова йде про відеокамери та відеопередавачі, які не відповідали заявленим вимогам до технічних характеристик БПЛА. Тим самим фігурант штучно занизив вартість виробництва дронів, а отриману різницю привласнив. Нині підозрювано обирають запобіжний захід, а у разі доведення провини йому загрожує до 12 років за ґратами. Відзначилися умовні сообразительністю і посадовці Міністерства оборони у Чернівцях. Ті надумали нажитися на ремонті військової казарми, їх вже затримали детективи ДБР. У квітні 2024-го підприємець із Чернівців виграв тендер на 5,5 мільйонів гривень з капітального ремонту казарми однієї з військових частин в Чернівецькій області. Посадовці КЕВ підписали договір на виконання будівельних робіт, а потім почали вимагати підприємця 10% від суми договору. За ці гроші посадовці обіцяли лояльність, а також подальше лобіювання інтересів підприємця. Фігуранти заявили, що ремонт відбувається на військових об'єктах в умовах воєнного стану, а тому вони можуть ініціювати розірвання договору у будь-який момент без негативних наслідків для себе. Обох фігурантів затримали 13 серпня просто на гарячому, якраз коли вони мали одержати черговий транш за свої оборудки. Кожен з них мав покласти собі у кишеню ще по 88 тисяч гривень. Посадовцям вже повідомлено про підозру. Нині ж ділки можуть розраховувати на 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Чоловік найняв кілера, щоб той покалічив його дружину та родичку, але щоб і не вбив. Сімейний трилер розгорівся у Кременчуці, що на Полтавщині. Поліцейські з'ясували, що чоловік заплатив найманцю і наказав йому скалічити його дружину та її родичку, а це через родинну сварку із коханою. Ну а щоб відвести від себе підозру, чоловік наказав виконавцю інсценувати розбійний напад. Начальник обласної поліції Євген Рогачов вже розповів деталі справи.
Ми отримали оперативну інформацію, що чоловік планує завдати тяжких тілесних ушкоджень своїй 34-річній дружині та її 37-річній сестрі, щоб позбавити їх можливості самостійно пересуватися. Істинні наміри він хотів замаскувати під розбійний напад, нібито вчинений з метою привласнення цінностей. Щоб запобігти вчиненню тяжкого злочину та викрити замовника, була організована спеціальна операція поліції спільно з УСБУ та прокуратурою. Фігуранту вже вручили підозру, а сісти чоловік може до 10 років за грати. На Хмельниччині сталася трагедія з дітьми. Там автобус перекинувся, коли в ньому їхали 19 дітей та четверо дорослих. Поліція повідомляє, що жертвами ДТП стали одна дитина та один дорослий. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, 13 серпня, о 7 годині 45 хвилин на автодорозі Н-03 поблизу села Вишнопіль Старокостянтинівської тергромади. Водій автобуса «Лазлайнер» перевозив групу дітей у супроводі двох дорослих з селища Любар Житомирської області до села Микуличин Івано-Франківської області. За попередніми даними, він не впорався з керуванням, внаслідок чого транспортний засіб перекинувся. Загалом в автобусі перебували 23 особи, з яких 19 дітей, двоє супроводжуючих групу дорослих та два водії. Попередньо внаслідок ДТП загинула 12-річна дівчинка та один дорослий. Кількість травмованих встановлюється. Усіх потерпілих госпіталізували. А у Києві затримали ще одного палія автівок військових. З'ясувалося, що найманцю російських ФСБ лише 20 років. За ніч він встиг спалити дві машини, а все заради російських рублів. Фігурант протягом ночі підпалив два військових автомобілі на території Печерського району столиці. В рамках проведення оперативних заходів правоохоронці встановили, що до підпалів причетний 20-річний киянин. Як з'ясували правоохоронці, зловмисник контактував з представниками ворожих спецслужб, від яких отримував завдання та інструкції щодо своїх дій у перешкоджанні законній діяльності Сил безпеки та оборони. Так фігурант, попередньо узгодивши цілі з російським куратором, за гроші підпалив два службових військових автомобілі на території Печерського району. Свої дії він зафільмував на відео як доказ виконаної роботи та відправив замовнику. Ну а тепер за роботу на Кремль хлопець заплатить своєю свободою, бо може сісти на 8 років за грати. Підозра вже вручена. А тим часом на Рівненщині історія зі щасливим кінцем. Там поліцейські врятували жінку, яка усю ніч просиділа у лісі. Про те, що зникла 48-річна жителька села Балашівка, у поліцію повідомив її син близько опівночі. На пошуки зниклої негайно орієнтували особовий склад відділення поліції номер 4, місто Березине, працівників ДСНС, лісників та найбайдужих громадян, які негайно розпочали прочісувати територію села та лісовий масив. Розгублену і знесилену 48-річну жінку виявили лісники сьогодні близько 12 годин неподалік села на одній із доріг, де, ймовірно, вона могла заблукати. Жительку Балашівки оглянули медики, після чого поліцейські відвезли додому та передали рідним. Моторошне ДТП сталося і в тимчасово окупованому Донецьку. Там КАМАЗ наїхав на команду велосипедистів. Загинула спортсменка. Пропагандистське медіа «Донецьке агентство новостей» повідомило, що вантажівка штовхнула машину супроводу велозаїзду, внаслідок чого вона зі свого боку протаранила колону велосипедистів. За попередньою інформацією, постраждало 8 дітей, 5 після огляду лікарів відпустили додому. Хлопчик із черепно-мозковою травмою досі перебуває в лікарні, а ще 2 дітей привезли до лікарні у важкому стані. Дівчинка з множинними переломами та ушкодженнями внутрішніх органів також у важкому стані. Дівчинка з переломами ребер, тазу і ключиці. Згодом стало відомо, що лідерка збірної угруповання ДНР Дарина Самойлович загинула у лікарні. Неспокійно знову і за кордоном. До України прийшла чергова звістка про смерть українця і знову з Німеччини. Як повідомляє місцева поліція, чоловік був біженцем з України, а вбили його у гуртожитку в німецькому Ростоці. 46-річний українець помер до приїзду швидкої. У спільному житлі важко пораненого чоловіка знайшов співробітник Служби безпеки. Він звернувся до поліції та служби порятунку. Лікар швидкої допомоги на місці зміг лише констатувати смерть 46-річного українця. У повідомленні також зазначається, що докази на місці інциденту свідчать про вбивство. Поліція розпочала кримінальне розслідування, однак станом на момент запису відео більше подробиць не вказано. І насправді вбивства українців за кордоном вже набирають масового характеру. Чи не щомісяця стаються нові випадки вбивств або тяжких поранень українців. І от нарешті через півроку після вбивства 2 українських баскетболістів в Оберхаузені на заході Німеччини розпочався судовий процес над підозрюваними. Нагадаємо, у лютому цього року стався напад на українських баскетболістів, які грали за клуб «Арт Гіанс Дюссельдорф».
18-річний Артем Козаченко та 17-річний Володимир Єрмаков їхали автобусом, коли виник конфлікт з компанією підлітків. Свідки кажуть, що нападники неодноразово намагалися провокувати українців. Наші спортсмени ж навпаки всіма способами уникали конфлікту. Проте, коли хлопці вийшли з автобуса, то підозрювані оточили їх і накинулися бити кулаками та палицею. Згодом в хід пішли ножі. У результаті нападу Володимир Єрмаков помер того самого дня у лікарні під час операції, а за 10 днів у реанімації помер і Артем Козаченко. Обидва баскетболісти витекли до Німеччини від війни у 23-му році. Нападниками виявилися підлітки віком 14, 15 та 16 років. Двоє з них – громадяни Німеччини, а ще двоє – сирійці. Нині над ними стартував судовий процес у місті Есен, який відбувається із залученням батьків підозрюваних. Також ніч проти 9 червня у Варшаві напали на двох молодих українців і завдали їм ножові поранення. Один постраждалий отримав 5 ножових поранень, а інший – 7, зокрема, поранені легень. Як розповіла дівчина, яка зв'язалася із виданням «Антикор», їхня компанія з 4 осіб вирішила вийти в магазин близько 2:30 ночі. Як з'ясувалося пізніше, вони не поділили з українцями самокати, бо, бачите, вони – хазяї району. А коли, здавалося б, скандал щух, один із нападників вдарив хлопця в обличчя, а потім у хід пішли ножі. Ми сиділи вдома після концерту, та мої друзі, двоє хлопців та дівчина, вирішили сходити до магазину. На подвір'ї вони вирішили орендувати самокати. Тоді до них підійшли двоє хлопців приблизно 20-27 років і почали погрожувати, заявляючи, що це їхній район та їхні самокати. Начебто все заспокоїлося, але один із них раптом вдарив мого друга в обличчя. Почалася бійка, і дівчина, яка була з ними, встигла втекти та викликати поліцію. Коли я обернулася, мої друзі вже лежали на землі, а нападники били їх ножем. Обидва нападники втекли, один із них просто втік у будинок. Нині постраждалі побоюються, що справа може бути зам'ята, і сподіваються на допомогу та розголос. Нам сказали, що навряд чи когось знайдуть, а коли приїхали до лікарні, жартували над моїм хлопцем і пропонували також заколоти нападників. А от в Чехії, в центрі Праги, група агресивних росіян напала на членів української волонтерської організації «Праг Майдан». Сталося це у червні цього року. Волонтерка організації повідомила, що ці люди напали на них і навіть завдали фізичної шкоди. За її словами, двоє жінок накинулися на одну з волонтерок, а ще один чоловік схопив від 19-річного чеха. Все почалося з того, що підійшов Буров і почав мені казати: «Ну що, я вас Росія?» Я почала знімати і казати, що в Чехії підтримка Росії – це злочин. Потім приперлись дві тітки. Я сказала йти звідси. Одна з них вдарила нашу абсолютно спокійну чешку по голові. А хлопця чеха, який їх послав, почав хапати ще один мужик, який теж розповідав, як нас Росія добре вбиває. В Чехії підтримка Росії є... Да, підтримка Росії є злочином. Тому зараз я дзвоню в поліцію. Да. Ви підтримуєте Росію? Да? Скажете на камеру, що підтримуєте Росію? Він дойче. Скажете? Що за пропаганду, я не пойму. Скажете? Яка пропаганда? Ти вражці? Ти вражці? Яка пропаганда? Ти в чужій країні. Пішов звідси, я зву поліцію. Підпорують руску, а прийшли рекаціоні, підпорують руску. А чого нас знімають? Ви таких красивих ніколи не бачили? Я знімаю вас для того, щоб на камеру потім показати поліції, що... Покажіть своєму народу нормально. Давай, поліцію. Ми зараз дзвонимо в поліцію і тепер за підтримку Росії адміністративно. Дзвоніть. Що ти тут забула? Ти ж біна у Deutschland тут. Нарушуєте нам тарифи. Руки! А ти чого? Волонтерка опублікувала відео, на якому було зафіксовано момент нападу росіян. На ньому можна побачити, як жінки та чоловік б'ють руками волонтерів. Це все супроводжується нецензурною лайкою. У результаті одна із волонтерок отримала травми, вона опублікувала фото із закривавленими руками. А вам добре? Пошел ти! Ты кого послал?
Сейчас, дурак. Досить. Стоп. Уберіть. Волонтерка також додала, що росіяни після нападу встигли втекти, адже поліція довго їхала на виклик. Однак пізніше правоохоронці Чехії затримали 4 росіян в аеропорту Васлава Гавела. Про це повідомило Радіо Праг Інтернешнл. Чеські слідчі порушили кримінальну справу. Згодом поліція заявила про нові факти у справі, але не стала їх розголошувати. А от у Перу навпаки судитимуть українця за вбивство росіянки. Верховний суд Перу може призначити громадянинові України до 9 місяців попереднього ув'язнення за підозру у жорстокому вбивстві росіянки у місті Юрмагус. Про це повідомив Верховний суд Перу. Верховний суд проведе слухання про попереднє ув'язнення терміном на 9 місяців щодо українця, який, ймовірно, вбив і розчленував громадянку Росії. Як пише газета «Ель Комерціо», вбивство сталося 8 серпня у місті Юрмагус у центрі комплексного лікування «Досмундус». Журналісти стверджують, що українець та 44-річна росіянка разом приймали заборонені речовини, через що чоловік почав поводитися агресивно. За словами свідків, під час арешту українець перебував у неадекватному стані, тож його довелося пов'язати. Від цієї історії холоне кров. На Буковині матір посадила 10-річного сина на ланцюг як собаку, а усе це назвала вихованням. Помітила цей жах староста округу, яка випадково проходила повз хату родини. На місце негайно виїхали поліцейські та соцслужби, дитину терміново забрали від матері та передали медикам. Наразі хлопчик перебуває в дитячій лікарні. Ба більше, це багатодітна сім'я. Ця горе-мати виховує ще 4 синів віком 3, 4, 6 і 7 років, а 14-річна донька живе з бабусею. Всі діти зараз під наглядом родичів до рішення фахівців. А от катування над сином, бо інакше це не назвеш, жінка пояснила як метод виховання, щоб син не бешкетував і не тікав з дому. Нині триває досудове розслідування, а матір буде відповідати перед законом за знущання над дитиною. Слідче відділення поліції номер 2 місто Кіцмань Чернівецького районного управління поліції за процесуального керівництва Чернівецької окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за статтею 127 «Катування» Кримінального кодексу України. Такий злочин карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років, триває досудове розслідування. Та, на жаль, такі випадки не поодинокі. Зокрема, у квітні цього року Бердичівський суд притягнув до відповідальності 25-річну мешканку одного із селищ Житомирського району, яку обвинувачували у катуванні її малолітньої дитини. Як повідомляє Бердичівський міськрайонний суд Житомирської області, розгляд справи проходив у закритому судовому засіданні. Як стало відомо з вироку, обвинувачена узимку двічі протягом тижня покусала свою 6-місячну доньку. Дитині завдано майже півсотні ушкоджень, від яких вона відчувала сильний фізичний біль. Ба більше, судово-психіатрична експертиза встановила, що жінка повністю усвідомлювала, що вона робить, та розуміла наслідки своїх дій. Обвинувачена повністю визнала свою вину та пояснила, що кусала дитину, щоб заспокоїти, коли та сильно плакала. За словами обвинуваченої, після народження первістки вона переживала післяпологову депресію, хоча і не зверталась до лікарів по допомогу. У злочині жінку визнали винною, її покарали до 4 років позбавлення волі з іспитовим терміном на 2 роки. Долю дитини вирішуватиме інший суд. А на Київщині поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві пенсіонера. Все сталося через зауваження від 71-річного дідуся 50-річному чоловікові. Після сварки нападник схопив ножа і кілька разів вдарив пенсіонера. 13 серпня о 12 годині 22 хвилини до поліції надійшло повідомлення, що у Переяславі в приватному будинку виявлено тіло 71-річного власника з тілесними ушкодженнями. Правопорушник завдав потерпілому численні удари ножем, від чого останній помер на місці події. Правоохоронці встановили, що під час виконання правопорушником господарських робіт у подвір'ї загиблого, останній почав робити зауваження щодо виконання, внаслідок чого між чоловіками виник словесний конфлікт. Зловмисник схопив ніж та завдав господарю множинні удари по тулубу, від чого постраждалий помер на місці. В ході проведення низки слідчих розшукових заходів працівники Бориспільського управління поліції Київщини затримали 50-річного фігуранта в місті Бориспіль. Схожа історія сталася і на Львівщині. Там 36-річний чоловік до смерті забив свою співмешканку, старшу за нього майже на 30 років. Як з'ясували слідчі, чоловік під час сварки почав бити жінку, але ударів було так багато, що до приїзду медиків вона не дожила. Сам підозрюваний вже притягувався до кримінальної відповідальності, а тепер може сісти знову на 10 років. Як встановили оперативники кримінальної поліції спільно зі слідчими та співробітниками інших служб Дрогобицького районного відділу поліції, подія сталася близько 20:00 в одному з дачних будинків поблизу райцентру, який належав загиблій.
Між підозрюваним та його 63-річною співмешканкою виник конфлікт, під час якого чоловік завдав жінці чисельних ударів по голові та в інші ділянки тіла. Від отриманих травм та шоку жінка померла. А у Києві здійнявся галас через нібито вибух гранати в одному з кафе. Сталося це ввечері 14 серпня. Спочатку мережею розлетілася інформація, що у столичному закладі вибухнула справжня граната. Потім сказали, що вона була навчальною. Втім, 15 серпня власниця закладу спростувала цю інформацію і розповіла, що вибух у кафе стався через петарду, яку раніше приніс один із відвідувачів і показала відео. З'явилась нова інформація від поліції. Це не була навчальна граната, це була петарда. Піротехнічний засіб у вигляді гранати, який був принесений одним із гостей як іграшка-сувенір і залишений на барі. Робота з командою щодо сувенірів буде проведена. Також у Києві оперативники затримали нову злочинну банду, яка нагрівалася на війні. Учасники угруповання кидали військових на гроші. Вони продавали в інтернеті неіснуючі дрони та автівки для військовослужбовців ЗСУ, і нині встановлено 67 епізодів злочинної діяльності шахраїв. 8 зловмисників затримані в рамках міжнародної спецоперації на території Республіки Молдова. Кіберполіцейські спільно зі слідчими слідчого управління УНП в місті Києві та за процесуальним керівництвом Київської міської прокуратури викрили злочинну організацію, учасники якої з 2023 року ошукували українських військовослужбовців, членів їх сімей та волонтерів під приводом продажу неіснуючих автомобілів та дронів для ЗСУ. Ба більше, з'ясувалося, що у справі замішаний уродженець РФ, він, власне, і був головним винахідником банди, а от наймолодшому фігуранту усього 17 років. У поліції також розповіли, що на ці гроші чоловіки накупили собі елітні автомобілі та дорогі прикраси, а найбільшим цинізмом стало те, що зловмисники вимагали від потерпілих документально підтвердити свою приналежність до ЗСУ або волонтерської діяльності. А вже далі, отримавши від них кошти, аферисти насміхалися з потерпілих, висловлюючи гасла на підтримку РФ, видаляли листування та блокували замовників, не виконуючи зобов'язань. Слава Росії, Крим наш. Божичі спать. Правоохоронці в рамках міжнародного співробітництва провели обшуки на території Республіки Молдови та України за адресами проживання та транспортних засобах фігурантів. Попередня сума збитків сягає близько 46 мільйонів гривень. Легалізація доходів відбувалася шляхом придбання елітних автомобілів або золотих прикрас. А ось що кажуть самі фігуранти. А чим ви займаєтеся в Кишиньові на сьогоднішній день? На сьогоднішній день нічим. Ждемо допомоги від государства. Чим займаєтесь тут? Особливо отримуємо те, що... Нині усі затримані уже з підозрами, але і це, найімовірніше, не всі фігуранти. Поліцейські затримали 8 членів злочинного групування на території Республіки Молдова. Фігурантам та їх спільнику було оголошено підозри за частиною 6 статті 190 Кримінального кодексу Республіки Молдова. Рішенням суду затриманих взято під варту. Наразі тривають слідчі дії по встановленню всіх причетних фігурантів. За час існування схеми зловмисники встигли провернути щонайменше 67 епізодів, а тепер можуть засісти на 12 років за грати. Ще одну схему вирахували на Буковині. Там інспектор Чернівецької митниці примудрився зробити так, щоб імпортери не платили митних платежів за електронні цигарки. У поліції пояснили, як він це зробив, і розкрили деталі схеми. Підозрюваний забув внести дані про вантаж до відповідної інформаційної системи. Відтак державі були завдані збитки у вигляді несплати обов'язкових митних платежів. За зловживання службовим становищем митнику загрожує до 6 років позбавлення волі. За даними слідства, користуючись своїм службовим становищем, співробітники митного посту не вносили до системи дані про кількість підакцизної продукції, яка завозиться в Україну в режимі імпорту. Такі дії призводили до того, що імпортер уникав сплати митних платежів до державного бюджету. Як встановили поліцейські, інспектор митного поста сприяв ввезенню з Румунії в Україну понад 40 тисяч електронних цигарок поза митним контролем. Відтак, держава недоотримала 900 тисяч гривень у вигляді обов'язкових митних платежів.
І поговоримо про приємне. Підмосков'я горить. У Люберцях 15 серпня спалахнула пожежа на заводі імені Ухтомського, де раніше виготовляли сільськогосподарську та військову техніку. Тож пропоную подивитися відео. Вогонь неабияк розігрався і охопив 3,5 тисячі квадратних метрів території. Його гасять близько 8 десятків надзвичайників та 24 одиниці техніки. Залишити довелося навіть вертольоти К-32 та Мі-26. Російські пропагандисти переконують, що зараз завод не працює, а його приміщення нібито здаються в оренду приватним фірмам. Наразі це усі новини. А щоб не пропустити нових випусків, підписуйтесь на наш канал і тисніть у вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні та слава ЗСУ! До зустрічі!